У Кременчуці у дзеркальній залі Центру дозвілля і відпочинку ПАТ «Укртатнафта» сьогодні відбулися шахові поєдинки фінальної частини змагань «Біла Тура-2018». Турнір, який проходив під егідою Федерації шахів Кременчука, об'єднав 8 шкільних команд, переможниць регіонального етапу. Кожна команда була представлена 4 шахістами, 3 юнаками та 1 дівчиною. На початку двобоїв учасників фіналу привітав президент Федерації шахів міста Василь Хоменко. Шаховий турнір, який зібрав інтелект сьогодні, шкіл. І ви знаєте, я завжди привожу приклад, що шахи – це не тільки спорт, це наука і культура. Це камерний спорт, де тиша і розум перемагає. Командні змагання відбулися за коловою системою згідно із правилами ФІДЕ. Контроль часу на проведення партії становив 15 хвилин на кожного учасника. Переможці визначалися за кількома показниками – за кількістю очок, набраних усіма гравцями команди в усіх матчах, за результатом особистого матчу, за системою коефіцієнтів зони Борга-Бергера. До речі, за шахівницями вели боротьбу і початківці, і знані вже шахісти. Тим паче, що цей вид спорту в нашому місті доволі розвинений. У нас в Кременчуці 3 майстери спорту є – Зазуляк Андрій Андрійович, Руслан Владимир Владимирович Ляпка і Шабала Сергій. А серед дітей дуже багато талановитих молодіжі. Це у нас і Трофименко Денис, і Хоменко Таня, і Пушков Саша. Дуже багато дітей, які бажають виступати. Вони будуть грати це з 23 по 26 в чемпіонаті Полтавської області. Серед дітей до 12, до 14 років. І там вони покажуть свої результати. Переможці «Білої Тури-2018» були нагороджені грамотами і спеціальними призами від спонсорів. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.